історія Полуноярської організації. Отже, я хочу лаконічно, тезово, як і моя книжка, представити вам вперше цю книжку. В основу я взяв свій нарис, опублікований у 2001 році в додатках до книжки «Повернення отамані Гайдамацького краю». Він називався «Історія Холодноярської організації 1917-22 роки». Тут я би дозмінив назву, розширив до 33-го року і в назві, і по суті, адже останні холодноярці боролися до 33-го року і очолювали збройне підпілля і загони. Потім я згадав, що в 46-му році на території Холодноярщини діяв загін імені Чорноти, тобто люди, нащадки, перейняті холодноярським ідеалом, створили загін і нищили сексотів, комуністів, голів колгосп, руйнували селищні ради. Так, це була боротьба безперспективна, але ми показали, що в нашій нації ще є зуби, що є ще козаки, які готові в нерівній боротьбі продовжувати герц з Московською імперією. Ну а потім вирішив продовжити історію холодноярської організації до наших днів, адже так само надихається холодноярським ідеалом хлопці, які зараз воюють на Донбасі. От. І не один із них взяв псевдо отаманів Холодного Яру. От, наприклад, Ілько Гайдук, десантник, який загинув в небі над Луганськом 14 червня 14-го року, взяв собі псевдо Чучупака. І в історію він відійшов як новітній Чучупака. Андрій Луб'яний, мій товариш, учасник холодноярських вшанувань, чорний запорожець в цивільному житті, вони ініціатор цієї, ну, учасник цієї організації, він взяв собі псевдо Чорний на пам'ять про чорних запорожців, адже їх в побуті називали чорні. І москалі, як правило, взагалі з ними не приймали бою. Коли вони узнавали, що чорне на фронті, вони, як правило, ретірувались, тому що знали, що будуть посічені на капусту. Інший хлопець із Кам'янки, що на околиці Холодного Яру, взяв собі псевдо Гайдамака. І там я навів цілу серію, цілу низку цих людей, які взяли собі, інший взяв псевдо Холодноярець. От. Ви знаєте, що відділ розвідки Холодноярець створено в Айдарі, відділ танковий з 10 танків, створений в полку Азов, так і називається Холодний Яр. От, тобто, фактично, я продовжив історію холодноярської організації аж до наших часів. А почав її з часів воєводи Мирослава, який в 11 столітті на Холодноярщині створив першу залогу. Це часи Русі. Тобто, ви розумієте, все коштовне має свою передісторію. Холодноярська організація не могла виникнути на голому місті. Вона не могла виникнути без традиції. І коли я заглибився в історію Гайдамаччини, я зрозумів, що Холодний Яр це не, ну, знаєте, ми пишемо, діяли гайдамацькі ватаги і на території Холодного Яру. Ну це правда, але я написав це більш, як мені здається, влучно, що Холодний Яр був не тільки табором гайдамацьким, а це він був серцем гайдамацького руху. До речі, коректор цієї книжки, мій товариш, однодумець Надійка Овчарук, фактично перший читач цих книг, коли я її звернувся до неї, ну як, яке враження? Вона сказала так, це шпаргалка для українських студентів, які будуть здавати на екзаменах предмет «Історія Холодного Яру». От. І дійсно тут все є, але лаконічно, стисло. І коли я заглибився в дослідження історії Холодного Яру в 19 столітті, це було мертве століття, де Україна спала, Україна зживалася з московським царем, московський цар вже став царем батюшка, на якого молилися як на Бога, а на Чигиринщині все не затихало. І коли, я зараз наведу конкретні приклади, і коли я все це осягнув історію 19 століття, я зрозумів, що події створення полку Гайдамак і Холодного Яру на чолі з Василем Чучупакою були логічні. Це не просто виникло отак спорадично, спонтанно, несподівано. Це мусило статися. І це мусило статися саме в Холодному Яру. Отже, тепер я буду піддалятися сюди. Отже, я в анотації пишу, що витоки холодноярської організації слід шукати в 11 столітті у дружині смілянського воєвода Мирослава, в добі Богдана Хмельницького, в гайдамацьких рухах 18-19 століття, Київській козаччині,
хто може про неї сказати, що? Це про 19 століття. Київська козаччина середини 50-х років 19 століття. В Чигиринській змові, в таємній дружині 1870-х років, в чигиринських аграрних волненнях 1905 року, українській народній обороні в добу першої російської революції та у вільному козацтві, відродженому одразу після лютневої революції. Епіграфом до цієї праці я взяв вислів Андрія Чорноти, холодноярського отамана. Нехай діється Божа воля, а наше діло – боротися. Перший розділ називається «Зачин». Зачин, ну, початок. І скажу, що в Холодному Яру знайдено рештки 23 городищ, які постали як селища-фортеці. Це частина ще до нашої ери. Чому там таке було войовниче населення? Справа в тому, що річка Тясмин, яка тече по Холодноярщині, від Сміли до Чигирина і далі, це є межа лісостепу і степу. Тобто, і там реально, тут чорнозем по правому березі, а там піски. І про це Горлі Згорський описав в своїх складах Холодний Яр. І їх, оці дюни, називають в народі кучугури. Це реально гори піску, на яких зараз, слава Богу, вже росте ліс. І тому саме Холодноярщина приймала на себе перші удари орди татарської, степової орди, яка йшла в глибину України саме через Холодноярщину. І один із чорних шляхів проходив повз Мотриному монастир. Хто їхав цією дорогою колись, хто був у Холодному Яру, знаєте, що оцею дорогою колись йшов чорний шлях. Тобто люди, хлібороби, які йшли в поле, вони завжди йшли зі списом, шаблею, з стрілами, з мушкетом. Вони в будь-який момент знали, що можуть на них напасти. І тому там витворився унікальний феномен. Хлібороб-воїн. Ну, мені здається, такого ніде нема. Століттями виросла така каста міцна, націостверджуюча, як хлібороб-воїн. І Юрій Горлі-Згорський, коли опинився вперше на Холодноярщині, він зразу зрозумів, що ці люди за Україну, цитую, очі готові видряпати. Це ж круто. Якби ми всі такі були, якби на наших жирних землях жив народ агресивний, грубо кажучи, скажемо там, з рогами, копитами, іклами, лютий, нещадний, хіба б ми мали таку нещасливу долю, як ми маємо зараз. Хочу сказати, що Холодний Яр входив до вольностей запорозьких козаків. Людина, яка тікала з панщини і опинялася вже в Холодному Яру, її вже далі не видавали. Це вже була вільна людина. Ніхто вже не міг повернути цього колишнього кріпака, він з Холодного Яру ставав козаком. Цю ж традицію було збережено в армії УНР. От такий був Микола Гавришко, який був причетний до повернення Петра Болбочана до своєї рідної частини, яку він створив і викохав, за що Петлюра фактично чужими руками розстріляв Болбочана. І почав переслідувати Гавришка, який був його висуванцем, його представником, який на основі законів, ухвалених Петлюрою, постановив, що Болбочан може повернутися. І оголосили поза законом Гавришка Миколу. І думали, що він втік. А він пішов в другу запорозьку бригаду і продовжував боротися. І коли Петлюра приїхав як гість на фронт, це слова Олександра Колянчука, дослідника історії армії УНР, він сказав, Петлюра завжди на фронті з'являвся як гість. І він побачив, що Гавришко тут. І він почав вимагати його видачі. А хлопці себе назвали «Ми Запорожжя». Оця запорізькі дивізії, бригади, полки, вони казали, ми Запорожжя. Із Запорожжя видачі немає. І зневажили волю головного командувача, головного отамана, і Гавришка не видали, і він продовжував свою боротьбу. В 1940-х роках 18 століття в Холодному Яру стояли табором козаки на чолі з Гнатом Голим. Хочу сказати, що під час всіх вшанувань співорганізатором яких була і «Свобода», і полк «Азов», і інші наші братські організації, ми на могилі Гната Голого поставили прекрасний мистецької роботи пам'ятник Гнатові Голому на місці, де колись була його могила. Це просто неймовірні речі.
розумієте, остання згадка про нього в літописах за 1747 рік. Порахуйте, скільки пройшло років, а ми пам'ятаємо, і ми з вдячністю до нього ставимо йому мистецький пам'ятник. Тобто пам'ять не урвалася. Ми не байстрюки, розумієте? Ми гідні люди, ми вшановуємо своїх славних предків. Нагадую коротко, Максим Залізняк – це теж Холодний Яр. Отам неживий Семен Мусієнко – це теж Холодний Яр. В 19 столітті, в 1832 році, почалися повстання в Новій Осоті, Головківці, Старій Осоті, Мельниках, Медведівці. Військові заарештували 365 хліборобів. В травні 1833 року було повстання на Чигиринщині. В 1855 році Чигиринський повіт знову виявив непокору, і російська влада була два кавалерійські дивізіони в Жаботині і Смілу. Ларіон Васильчиков, київський генерал-губернатор, в 1855 році сказав про селян хліборобів Чигиринського повіту: «В селянстві більше, ніж в інших місцях, збереглася пам'ять про козацтво». Тобто вони, зберігши пам'ять про своїх дідів, продовжують боротьбу. Тому і нам надзвичайно важливо зберегти пам'ять про своїх предків. І те, що роблю я, те, що робить історичний клуб «Холодний Яр» і мої партнери, це надзвичайної ваги справа – відновити духовний зв'язок між поколіннями борців тих епох і цих вояків. Наприклад, в книзі про Болбочана, спогади Монкевича Бориса, сотника Бориса Монкевича, який я впорядкував і видав 2 роки тому, там вже написано, як наші розбили москалів під Дебальцево, в Горлівці, під Лозовою, як визволили Крим навесні 18-го від москалів. І уявляєте, людина, яка бореться в цих же місцевості і розуміє, що тут колись наші вже їх перемагали, цих виродків, і що він мусить не посрамити своїх прадідів і також їх перемогти. Ось 10 квітня 55-го вели на цю територію 16 ескадронів кіноти. Це Лисянщина, Корсунщина, це біля Холодного Яру. 2 роти саперів, батальйон єгерів, дивізіон піхоти, запасний батальйон. Але селяни не здавалися. Найкривавіші протистояння відбулися в Корсуні і Таганчі Канінського повіту. Зараз Канінський повіт – це Черкаська область і село Таганча. А в селі Ситники, тепер Корсун-Шевченківського району Черкаської області, військо взагалі навіть боялося зайти. Десятки вбитих, сотні поранених, 57 повстанців відведено під суд. В Івангороді, в липні 60-го року, повстання. Івангороді, може пригадувати, хто читав «Холодний Яр», Горлізорський дістав поранення під час нападу на бригаду червону, яка стояла в Івангороді, дамським, як він там, револьвер чи щось таке, ну пістолем дамським був поранений. І ця кулька в нього, вона його не дуже і поранила, але загноїлася, гарячка, температура, і він тільки через кілька років її вилучив вже в Новому Сонці. У травні 61-го року в Кам'янці, що на межі з Холодним Яром, повстали жінки, відмовилися виконувати панщину. Так вчинили жінки з села Осетняшки, Головківки. Знову вели 2 ескадрони Волинсько-Уланського полку. 67-й рік. Проти заряджень влади виступили селяни Сухотова, Рейментарівки. Знову вели каральний загін. Уже в 70-му році, 1870-му році, в Рейментарівці знову з'явився Драгунський ескадрон з метою втихомирити хліворобів. Вони вимагали що? Переділу землі. Забрати ж землю у російських поміщиків і повернути козацькі землі їм. В 73-му році з протестом проти утисків виступили хлібороби села Трущівці. Теж описував його Горлізгорський, яке було це войовниче село під час вдобу Чучупаки. Повстання перекинулося на майже 25 сіл Чигиринського повіту і 2 села Черкаського повіту. Це москалі назвали «Чигиринська змова». Тобто ми навіть про свою визвольну боротьбу говоримо термінами москалів. Ми би ніколи не назвали своїх героїв, що вони змовники. А москалі завжди – це змовники, бунтівники, розбійники. Тобто ми навіть свою історію змушені вивчати через дослідження і термінологію цих московських пропагандистів різних епох. Вимагали повернути їм козацькі землі. Арештували 917 осіб, з них 600 селян були з сіл Холодного Яру.
В 1875 році почали творитися таємні дружини. Про це дуже цікаво написав Олександр Солодар в своїх нарисах з історії Чигиринщини, детальніше, звичайно, ніж я. Він перераховує волості, де були повстання. Адамівська волость, Суботівська, Шабельницька, Липівська, Новоселицька, Рацівська, Трушівська, Світнянська волость. От. Павло Гесе, київський цивільний губернатор, вважав, щоб заспокоїти населення можна тільки з допомогою значної кількості військ і з повноваженням вживати крайні заходи. Але казав, що як тільки війська будуть виведені з повіту, селяни знову повстануть. Я не буду зараз далі вже ці факти перераховувати, але коли я все це вибудував в таку струнку лаконічну історію, я розумів, що події в Холодному Яру 1917-20-х, яких я є істориком, були абсолютно логічні. Тобто вони вчинили так, як вчинили їхні прадіди. Зі зброєю в руках захищали свою волю. Слава Україні! Спасибі. Підрозділи УСС стали основою української Галицької армії. Саме тоді вона називалась Галицька армія, і в кінці 1919 року її вже почали називати Українська Галицька армія. Саме Усуси, один із Усусів, придумав такий головний убір, який ви бачите на мені, який ви всі, сподіваюсь, добре знаєте, і він називається Мазепинка. Цей головний убір саме чому так називається? Це створено на основі австрійської кепі, тобто, ви бачите, є тут дашок, він же козирьок, є тулі і є такі вилоги, які імітують спереду V-образний виріз. Ось цей V-образний виріз, власне, брали за взірець шапки козаків кінця 17-го, початку 18-го століть. Власне, коли був у нас гетьманом Іван Мазепа, і з тих, власне, шапок от і пішла така назва, як Мазепинка або Мазепинка, як казали повстанці під час Другої світової війни. На мені також ви бачите ремінь австрійського зразка, у нього є бляха, на цій блясі ви бачите двоголового орла, але це не царська курка, як у нас кажуть, тобто не російський орел, це австрійський орел. Хочеться сказати, що практично всі монархії в Європі були поєднані родинними вузами. І навіть імператор Російської імперії Микола ІІ був племінником кайзера Вільгельма, тобто німецького імператора. І, ну, відповідно, австрійський дім імператорський Габсбургів також був поєднаний родинними вузами з німецькими імператорами. Тому, напевно, вони всі полюбляли двоголових орлів, і, власне, от їхні герби були дуже схожі. Гвинтівка Маннліхера, так само, як і гвинтівка Мосіна, вони були п'ятизарядні. Тобто в магазин споряджались, Микола, продемонструй, в магазин споряджались 5 набоїв через відкритий затвор, або по одному, або із планочки 5 штук. В гвинтівці Маннліхера тільки із планочки стріляла, в гвинтівці Мосіна можна було по одному заряджати, можна було по 5 із планки заряджати. І потім тільки відбувалася ось така от планка, і потім відбувалось заряджання тільки відкриванням-закриванням затвора. Тобто відбувався один постріл, затвор відкривався, стріляна гільза вилітала, заряджався наступний набій. Як ви бачите, кулі на цих набоях тупі. Тобто, якщо ви звикли зараз бачити всі кулі, вони є гострокінечні. На початку Першої світової війни вважалось, що така куля краще, вона ліпше вбиває супротивника, тому що має тупий кінець. Летить, мовляв, так само, але робить більшу дірку. Але, так би мовити, дослідним шляхом прийшли до того, що все-таки гостра куля краще, тому що вона може пробувати не тільки людину, а також може пробувати різні захисні споруди, там такі як колоди дерев'яні на якихось бліндажах чи окопах, такі як панцерники, тобто бронеавтомобілі. І вже під час Першої світової війни змінили кулю, і от такі вже стали гострокінечні кулі, такі як ви їх звикли бачити.
Також ви бачите на одному із козаків, от він складає туди якраз ці планки з набоями, це так звана бандольєра. Дуже зручний підсумок, який, власне, з'явився перед Першою світовою війною, але під час Першої світової війни він став незамінним. Чому? Тому що на оці всі речі, як підсумки, ремені, на це все йшло дуже багато шкіри. Шкіра дорога, її елементарно не встигали вирощувати тих корівок, так, для того, щоб їх забити і поробити відповідної кількості шкір. Шкіри. Саме тому під час війни починали виготовляти ерзац-варіанти, тобто варіанти із більш дешевих матеріалів. Ну, в даному випадку, як ви бачите, це тканина. Ось на нашому козакові також є поясний підсумок, повністю з брезента пошитий. Він був, звичайно, не такий зручний, але за рахунок використання дешевих матеріалів він був значно дешевший. Те, що стосується бандольєри, то під час бою насправді дуже зручно витягати саме ось тут на груді. Хлопці, які зараз служили на воювали на сучасній війні, вам скажуть, що набагато зручніше набої діставати на груді, коли ти лежиш на пузі і стріляєш, ніж там десь от на поясі колупатися, шукати їх, відкривати ці підсумки. Ну і власне тому такі от бандольєри вже стали більш популярні в кінці Першої світової. Ще хочу сказати те, що стосується Мазепинки. На мені, якщо комусь видно, є така кокарда, специфічна кокарда українських січових стрільців. Це також кругла кокарда, розетка, всередині якої є лев, який видирається на скелю. Тобто це герб Західноукраїнської Народної Республіки. Їх почали випускати такі кокарди ще в період Першої світової війни, використовували в легіоні українських січових стрільців. І пізніше така кокарда перейшла в Галицьку армію. Але після того, як відбулося об'єднання, Акт Злук, як ви знаєте, 22 січня 1919 року, відповідно, і Галицька армія також взяла для себе як відзнаку кокарду з тризубом. І пізніше Галицька армія на основі ось такого австрійського однострою розробила свій однострій, який відрізнявся трошки клапанами, кишенями. Але за основу у них був головний убір як Мазепинка, так і ось такий тренчкеп, на якому використовували кокарди з тризубами. Єдине, що ще не розповів про наше взуття, власне, взуття ви бачите на хлопцях, в основному переважно це були чоботи, вони є всі на шкіряній підошві, шкіряні чоботи, але знову ж таки, в австрійській армії, як ви бачите на мені, використовували не чоботи, а черевики і обмотки. Чим це краще, ніж чоботи, тим, що знову таки менше використовуються шкіри. Але перевага чобота в тому, що ти можеш залізти в болото і не замочити ноги. З обмотками, з черевиками така ситуація вже, звичайно, не проходить. Ну, це, напевно, все. Коротко розповіли. Що-що? А, оця така штучка спеціальна. Дай мені. Це такий винахід, власне, австро-угорського війська, тільки в них була така штука. Демонструю, для чого вона потрібна. Коли йдеш, у тебе постійно ремінь з гвинтівкою намагається злізти з плеча. І от вони придумали таку штуку, яка заважає, власне, цьому ремені злізати з плеча. Ну, хочеться сказати, що в царській армії, відповідно, пізніше в армії УНР, гвинтівку в основному носили не на ремені, а гвинтівку в основному носили на плечі. Тобто ось таким чином. Це було похідне положення. Власне, в поході, якщо подивитись там фотографії чи кадри кінохроніки, то в основному всі підрозділи ходять з гвинтівками на плечі. Насправді це досить зручно, враховуючи, що влітку ці шинелі носили в складках, тобто вона в таку ковбаску скручувалась і довкола вояка одягалася таким кругом. То, власне, тут була складка на цьому лівому плечі, і ти просто клав не на цю залізяку і дерев'яшку важку, не на кістки свої, а фактично на оцю от сукняну складку. І таким чином тобі було досить зручно йти. Враховуючи, що можна покласти і таким чином, щоб відважити вагу та рівновагу втримати, то фактично ти її не притримував її, тільки щоб вона не завалювалась. І таким чином руки не сильно втомлювались. Тому що навіть коли ти носиш гвинтівку на ремені на своєму плечі, то воно все одно відважує, йому досить таки незручно.